Прокуратура Криму зареєструвала кримінальне провадження через російські поїздки в тимчасово анексованому півострові. Причина – незаконний перетин українського кордону потягом Санкт-Петербург-Сімферополь через Керченський міст. Сполучення між Україною та Росією у прокуратурі називають незаконним, який порушує державний суверенітет та норми міжнародного права. Нагадаємо, 23 грудня президент Росії Володимир Путін запустив залізничний рух по Кримському мосту. Це засудили у Євросоюзі. Тож, пані Микола, вже і потяги поїхали з Санкт-Петербурга до Сімферополя, з Росії. Знову у нас з боку нашого МЗС є обурення, є підстави для відкриття кримінальних справ. Але ж насправді що відбувається? Ну, поскольку Росії вдалося временно анексувати Крим, соответственно, стоїть задача освоєння Криму, тому що там вот одна із причин, чому Хрущов в своё время передал Крым Украине, что вот у него не очень было удобно тогдашней Российской Советской Социалистической Республике этот Крым снабжать. Сейчас вот проблемы определенные остались, поэтому, соответственно, с помощью моста, с помощью железной дороги вот Российская Федерация решает проблемы, скажем, коммуникации вот с Крымом, его обеспечения. Реакция Украины, ну, наверное, правильная, потому что Украина ж, собственно, как и весь мир, почти там за исключением двух стран, эту аннексию не признают. Соответственно, эти поезда ходят там, по мнению Украины и мира, незаконно, соответственно, да, прокуратура открывает по этому поводу дела. Другой вопрос, что ну, на данный момент нет таких ресурсов, чтобы россияне реально боялись этих дел, поэтому пока что это как, извините, пух в лужу, но в то же время это то, что нужно делать. То есть, ну вот, ну пока Россия, соответственно, укрепляет этот свой захваченный плацдарм и, к сожалению, отдавать не собирается. Ну и поэтому, собственно, и вот и железная дорога туда была пущена. І голова МЗС Естонії висловився на підтримку України. Ми бачимо постійно, що Естонія, Латвія, Літва, вони постійно також в пулі йдуть разом з українцями. Але ж ми знаємо дуже багато прикладів, коли Італія, Греція і інші європейські країни більш розвинені. Вони, до речі, навіть на рівні власного там, кабінету міністрів, вони вже були в Криму. І неодноразово, і дуже багато таких прикладів. Що це означає? Скажіть, будь ласка, пане Руслан. Ну, це означає, якщо говорити про залізничний транспорт, це означає, що Україна має погоджувати будь-які дії транспортні на своїй території. Якщо ми говоримо, що Крим – це Україна, означає, ми говоримо, що будь-який заїзд транспортних засобів має відбуватися через українську адміністрацію. Чи то місцеву адміністрацію, чи то центральну адміністрацію. Мають бути погоджені графіки руху тих же самих залізничних сполучень, якщо про них зараз йдеться. Якщо ж говоримо про будівництво мостів, там, магістралей, трубопроводів і так інше, без участі України будь-яке будівництво на нашій території неможливо. А це означає, що якщо таке відбувається, то засудження нашими партнерами і союзниками – це нормальна практика, але в першу чергу це повинні робити український МЗС, український уряд. І якщо якісь іноземні уряди, от ви кажете, там, чи то Греція, чи то якісь близькі по духу, чи по співпраці з Російською Федерацією управлінці можуть бути в Криму, то, звичайно, вони повинні погоджувати свої дії з українським МЗС. Дуже багато депутатів в Європарламенту вже були в Криму, до речі, і вони начхати хотіли, що там з цього приводу сказали МЗС України, ну, якщо бути відверто кажучи, так, казати. Тобто, знаєте, це все нагадує «собаки лають, каравань йде». Ну, в цій ситуації мають бути українські чорні списки, українські персони нон-грата, тобто в міжнародному праві дуже багато засобів. Ну, є вже ці списки. Да, дуже багато засобів. Навіть ці санкції, щоб... але ж ми бачимо, що вони ну, наскільки не працюють. Ну, скажімо, що треба зробити для того, щоб все ж таки Росія почала виконувати міжнародне право? Тут достатньо складний вопрос, тому що для Росії принципіальним була вопросом анексія Криму, і принципіальним вопросом, соответственно, удержання Криму, возможно, як воєнної бази. Тому тут нужно, очевидно, більш сильне давление, чем то, что есть в настоящий момент. А Украина тоже растеряла очень многих
союзников, другие союзники, вот как те же эстонцы, поддерживают, но вот этой поддержки нету прямо вот больших результатов, то есть такая достаточно... Не холодно, не жарко. Ну не то, что прямо не холодно, не жарко, ну скажем, такая поддержка, которая, ну, результата прямого не приносит. Соответственно, вот, ну что можно сделать? Нужно укреплять в целом экономику Украины, престиж Украины в мире, и может через какое-то время что-то и получится сделать. При нынешней конфигурации не уверен, что задача имеет решение.